Продовжуємо нашу передачу від першої особи. Шановні друзі, я ще раз нагадую принагідно. Я розумію прекрасно, що нас і так цікаво дивитися, і все ніби зрозуміло, не ніби, а зрозуміло. Але раптом, якщо у вас є певні запитання, точки зору, хочете щось висловитися, щось написати, повідомити, будь ласка, долучайтеся, Viber є, номер телефону ви будете бачити на своїх екранах, будь ласка. Василь Вовк, генерал-майор Служби безпеки України, експерт з питань державної безпеки, є нашим наступним гостем. Пане Василю, приємно вас бачити. Навзаєм. Проходьте, будь ласка. Ну що, з вами тут все треба по-серйозному. Генерал-майор Служби безпеки України – це, як кажуть, серйозні речі. Та що, Путін нападе? А буквально одна фраза щодо звання генерал-майор. Це дуже серйозно. Ви знаєте, я за останніми спостереженнями бачу, що в нас зараз генерал-полковників набагато більше, ніж генерал-майор. Ну, хоча це, звання менше. Ну, раніше в одиниці були генерал-майорів, генерал-лейтенант, що вище на одну ступінь, було дуже рідко, а генерал-полковник 1-2. Угу. А зараз молода людина в 25 років, в неї мрія одна – до 30 стати генерал-полковник. Отак от. Да? Я приклади можу наводити, але вони, мабуть, будуть не… Отак ми нівелюємо і звання, і почесні звання, заслужений юрист України. Ви знаєте, нас кожен зараз журналіст. От як подивишся просто, знаєте, всі журналісти. Юристи, журналісти, да. Нотаріуси, хто ще? І стоматологи. А ще активісти. Ну, активісти. А ми з вами от активісти чи не активісти? Ми мега-активісти з вами, правда? Мега-активісти. Я активіст, ви активіст. Так, так. Ми ведемо активний спосіб життя. А щодо звань, теж був в мене в творчій діяльності один момент, коли там, та що ти там, заслужений журналіст України? А я кажу, мені поки його давали, вивчили все, чим я займався, мінімум 10 років, які я посади обіймав, що я в своєму житті робив, і тільки тоді, коли зрозуміли, що я підпадаю під це, під можливість того, щоб мені це звання дали, тільки тоді ще рік розглядали, а потім дали. Я кажу, знаєте, спробуй, Сергію, спробуй. Кажу, я знаю спробуй вашу історію, бекграунд. Ні, я ваш... не про це, я просто ні, про нівелювання, про себе. Про нівелювання ви правильно ні, говорите. Ні, я хотів про себе, не скромно, але про себе сказати, тому що все одно це питання буде часом підніматися, я знаю. До дня народження, це я не про себе, я так знаю людей, які до дня народження заслуженого юриста України, народного артиста, заслуженого артиста, заслуженого працівника культури, там, науки, тощо, до дня народження або до іншого там дати, дня весілля, дружина могла чоловіку подарувати або навпаки. Я отримав звання заслуженого юриста України за розслідування конкретної великої цілком таємної справи, яка мала резонанс на весь світ, в ній приймали участь і ЦРУ, і спецслужби Британії. Це був далекий 2004 рік, там не було тоді політичних складових і великого медійного піару не було, але конкретно розписано в поданні, за що мені дали. Отож. Тому що пройшла справа Верховний суд, суд вступив в закону силу, це контрабанда була ракет, які здатні нести ядерну зброю. Мені дали орден Богдана Хмельницького не до дня народження, не до ювілею, мені дали за розслідування справи щодо Голодомору, геноциду українського народу 32-33 років, це, вибачте, коли ми в Новий рік грузили цих 300 так томів на плечах і так далі, але суть не в погрузочних, вантажних роботах. Суть була в роботі, яку ми поспішали закінчити, тому що мав перемогти Янукович. І ми розуміли, що я нічого поганого не кажу ні про партію регіон, ні про Януковича, але розуміли, що їх ідеологія не сприймала цієї справи так і цього направлення. Тому не все було. Я, кандидат юридичних наук, знову ж таки писав, сидів, писав, і моя робота називається, дехто не пам'ятає її, не? Називається «Кримінально-процесуальна діяльність органів Служби безпеки України». До речі, я ремарочку зроблю, коли от деякі починають там от кандидат наук чи там доктор наук, в мене подекуди таке буває. От зараз ви просто озвучили, да я навіть і сумнівів тут немає, і немає в мене сумнівів. Але я так подекуди теж так в розмові кажу, а як дисертація ваша там кандидатська називалася, да? Чи там яка там докторська? І я вам скажу, були моменти, коли люди, ну якщо ти її вже писав, якщо ти вже її захистив, так?
Ну, маємо знати, знаєте, як вона, бо де хоч називається, правда, хоч назву Сергію, потім озвучити. Такі ситуації про недостатність особи говорить те, що навіть сходу придумати не може. Ну, якщо ти не пам'ятаєш, придумай, ніхто не буде... Якщо ти матеріал не знаєш, перевіряти, так, а як же ти придумаєш? Перевіряти, не? Ну, так, да, якщо ти якщо взагалі, не володієш, не якщо ти не крутишся, ну, в цьому. Бачите, ми почали, якби, да, так, егоїстично. Це, я, ну, вибачаюся, але я приклад... Ми правду абсолютно сказали, хто ж нам закине. Путін нападе? А вже ж вирішили питання. Не нападе. Ну, воно якби... Не нападе. Да. Ну, знаєте, а збирався зараз... напасти? Тоді в мене наступне питання, уточнюючи. І вам напасти? Збирався ні. Нападати? Угу. Ні. То що ні, це було тоді? І ще раз ні. Так, а що це було тоді? Мабуть, да, НЛО. Ага, що це було? Мабуть, НЛО. НЛО, так, тому що... А щось воно, ну, якось НЛО все... дуже так якось позначилось, розумієте, на інформаційному просторі оці всі... Польоти, як кажуть. Знаєте, що таке підготовка до складних перемовин на найвищому рівні лідерів двох ведучих самих великих держав на рівні там з Китаєм, з Індією і ще деякими світу? Так. Це вкидання медійні, угу, це нагнітання, угу, це ще щось, що дало би тобі пріоритет в диктуванні умов на переговорах, mm-hmm, і таке інше. Mm-hmm. Ви ж пам'ятаєте ситуацію? Українська розвідка, хоча для чого мені розвідка? Я з біноклем вийшов на східному кордоні і бачу, де там танки, де не так. Космічна розвідка Сполучених Штатів Америки мені не потрібна. Я ближче бачу, навіть, да, я кажу, бінокль, подивився, вже порахуєш і побачиш, збільшилось, стягнули, не стягнули. Так. Там стягувались війська, і постійно, так, вони переміщуються, війська. Так. Треба мати на увазі, що гіпотетично загроза є нападу будь-якої країни в світі на будь-яку країну в світі, якщо брати загалом. Але коли розвідка каже, немає там нічого страшного, ми встановили, там 90 тисяч, але вони завжди були, навіть було більше. Да, через два дні секретар Ради національної безпеки і оборони каже, та ніяких питань немає, це хтось там провокує. Росія не збирається, там ніякого накопичення немає, там 94, чи трошки розходяться дані. Але мене це вже болить, тому що хтось один має комбутувати такі складні відповідальні речі. Логічно. Да. Через ще кілька днів і Офіс президента заявляє, що це Міністерство оборони, одна із заступниць, заявляє, що ні, це якісь там метаморфози, це якісь ідеологічно військові провокації, буквально дослівно. Угу. А ще через день-два вже риторика зовсім міняється. Ні, стягнули такі війська. Уже 115 називається, 120, так. 115, 120, 125 тисяч і збираються напасти. Так. Керівник розвідки Міністерства оборони заявляє, першого чи другого там дату заявляє. Так, так. Я питаю, а це що, розвідувальні дані, коли вони зразу виносяться в пресу, в медійний простір? Це, ну, щоб ви розумієте, але щоб наші глядачі, хто, може, ці нюанси не розуміє. Якщо розвідка здобула такі дані, то вони вже цілком таємні. Та, звичайно. І, звичайно, їх можна розтаємити, якщо це потрібно нам, нашій державі, а не комусь іншому, не іншій державі, так чи ні? От заявляє, да, я от собі так думаю, що це таке? І тут я бачу, що все йде в унісон з Вашингтон-Постом, ми розуміємо, чий це рупор, так? Гардіан, там іншими, солідними, які далеко, ну, назвіть їх жовтою пресою, сьогодні є ознаки того, що це, що її можна називати жовтою пресою. Ну, вже так починає. Означки, так, означки невеличкі. Тому, шановні друзі, було все зрозуміло. А хоч одна заява від Росії була, взагалі от якась агресивна риторика, чи то від міністра оборони, чи то від Путіна, чи то від його радників, чи прес-секретаря, який постійно виступає. Що ж ми так от не було? Що ж, значить, ми так програємо? А ми ж програємо в цьому, розумієте? Вони стягують війська. Спочатку 90, 94, потім 100, потім 115, 120. А жодних заяв. І а потім кажуть, 170. Почекайте, та це наша територія. Ну, тут скупчили ми війська. Yeah. Може, ми готуємось там, я не знаю, завтра буде указ Путіна, широкомасштабні якісь навчання. А ви тут гвалт підняли, правда? Ні, а самі же підняли, самі же закидали ці всі речі. В таких ситуаціях, ну, ми ж люди просто військові. Просто наскільки вони професійно більше, діють цьому, хто більше, правда? Хто менше, ми люди військові. В таких ситуаціях не потрібно кричати, гвалт піднімати, так, як ви отож, кажете. Так, не потрібно цілком таємну інформацію, якщо вона є. Так, але я думаю, ця інформація, скажу, знаєте, на якісь відомості
базарні, але навіть не Бесарабки, там більш відповідальна інформація звідти виходить, так? Чим то, що ми бачимо у нас, яка відходить від перших осіб розвідки, від представників високопосадових держави тощо. Ну, не хочеться про це говорити. Да, це соромно, тому що ми представляємо цю державу, на якому-то не було рівні, ми той винтик, але винтик, який переживає. Да. Але коли дивишся на таке, ну, потрібно про це розказати, щоб люди бачили, давали оцінку хоча б на наступних виборах от тим, хто не вміє і не хоче навчитися працювати, і не хоче дослухатися до людей професійних, відповідальних, і для яких не головне завдання, як отримати високу посаду, і на ній заробити побільше статків, і швиденько закупити активи. Зараз, Пацієнче, теж трохи з вами поговоримо. Ще один нюанс дуже важливий. Прошу. І оце я аналізував, і скажу, ніякої війни не буде. Да, може, і Путін там грає, коли там ці танки з Тульської в Ростовську, а з Брянської ще десь грає, то, звичайно, ми ж не можемо сказати, що Путін там такий хороший, тому війни не буде. Ні, ми ж про це не говоримо. Каже, гіпотетично вона завжди можлива, але потрібно оцінювати в комплексі ситуацію у світі, в Україні, на кордоні з Росією, що робиться в Європі, якому там стані Північний потік-2. Ви скажіть, пане Василю. То, що, все одне, я, бачу, не можу дойти. Та, прошу, і коли у нас стоїть на нашому кордоні 120, там 125 тисяч, і там така ж сама кількість, то я запитую, люди, ви ж всі військові. Ви розумієте, що той, хто нападає, той, хто йде в наступ, для того, щоб перемогти, має мати втричі або в 4 рази більшу. Кажуть, мінімум втричі. Мінімум, так. Мінімум втричі. То якщо немає, то як він нападе, що сам собі ворог? Це ніхто не аналізує. Не просто от то, що ми кажемо, коли нас західні партнери, Сполучені Штати, ми завжди будемо на захисті вашого суверенітету і територіальної цілісності. А в нас немає повного суверенітету, це каже оця ситуація. Нам з Вашингтона позвонили, умовно кажучи, і ми поміняли риторику. Вищі посадові особи держави вчора говорив одне, сьогодні інше. І все одно, лиш би не образити дядю Сема. От чому справа, це перше. Так. Друге, розумієте, риторика риторикою, але ж проведіть аналіз і покажіть людям, чому нападе. Це перше. Друге, вже в кінці запитали там, вроді, в Путіна, то потрібно сказати, розвідка має сказати, чи наша, чи американська, чи МІ-6 Великої Британії. Ми перехопили документи Міністерства оборони, Ради національної безпеки і оборони Росії, в яких є стратегічні плани щодо наступу на Україні в лютому там, чи в березні місяць. А це ми, звичайно, намірів Путіна не знаємо. Але він піде. Ми можемо припускати, що він очевидно піде. Так я про те, що вони заявляють. А я запитаю, а де в нас вони на захисті суверенітету? Якого? У нас немає повного суверенітету. Вони на захисті територіальної цілісності якої? Ото є обмеження, яка сьогодні є без Донбасу і Криму. Шановні друзі, якщо ви такі заяви робите, це я до європейських наших партнерів, до Сполучених Штатів Америки, вони будуть нашими партнерами, але ми маємо підняти свій статус, свій імідж і говорити, якщо не на рівних, то хоча б не зігнувшись в коліна, да? І не цілувати руки, або, не дай Бог, ще щось інше. Тому, шановні друзі, давайте ми теж будемо мати якусь роль в цій грі, ми там не останні. Або роздавіть уже нас, краще загинути, чим жити. Не цей. Зараз нам тут закинуть, що ми... Знаєте, від вас вийшов один експерт, я побачу, я кажу, воля або смерть. Пане Василю, є такі питання, є такі теми, з огляду на вашу діяльність професійну, які ви ніколи засобом масової інформації, як би вас не крутили, мутили, не тиснули на вас, не намагалися з вас їх витягнути, не скажете. Є, очевидно, такі питання. Теми, звичайно, я вам розкажу про те. Які не те, що навіть межують з державною таємницею, які становлять державну таємницю. І ви ніколи в своєму житті про це не скажете. Я знаю, що є, бо з огляду на ваш статус і специфіку, це так воно і є. Скажіть, де межа? Мені просто цікаво зрозуміти. Люди ж хочуть більше знати. І я, як журналіст, завжди намагаюсь витягнути там, от спілкувався там з колишніми генеральними прокурорами. Я ж прекрасно знаю, що він мені ж, не скаже. А я все одно намагаюсь залізти і витягнути. Нічого ж не виходить, бо це державна таємниця. Ну як він мені і скаже, правда? Але я хочу витягнути. У мене просто робота така. А раптом десь, а щось може раптом. Наскільки на загал треба запускати такі теми? Я розумію, люди ніби мають знати, що відбувається в державі навколо. Але є специфічні теми, які сьогодні резонанс, завтра їх немає, про що ми з вами почали. А люди
Потім тиждень ходять і не можуть заспокоїтися. Так. Бо люди різні є. Є такі психологія, знаєте, як дерево, почув, забув. А є такі, які... А нас 40 мільйонів, навіть якщо третина налякалася, то ми просто навіть якщо кажуть про те, що шатун хтось організовує. О! Ми самі робимо шатун у нас, так? Дестабілізацію ми робимо. Тому що люди напружені, люди бояться, люди чекають бомби з неба, люди думають, де там погріб, якщо немає, то зараз я собі його швидко зроблю, так далі. А потім Atlantic Council, це ж не те, що там, знаєте, десь там з підворотні якоїсь, так? Партизанщина пишуть, найкраща тактика для України на випадок вторгнення Путіна. Сьогодні інформацію бачу. Все, вже люди отак, все, в партизани вже збирають. Я розумію, може це неправильно. Ви правильно говорите, є інформація, яка має бути ж, якось на певних рівнях, правда? Яка партизанщина? Ні, якщо це брати на високому професійному рівні, державницькому, отримали інформацію, все, повідомили своїх партнерів, почали готуватися, навчання там по територіальній обороні, по цивільній обороні, перевіряють там бомбоубіжища і так далі. От президент розпочинає свій прес-марафон. Бачить, а він же ж не дурна людина. По очах же ж бачить, психолог же ж хороший. Ви ж уявляєте, скільки він очей бачив за своє життя професійне, минуле, не політичне. Він же ж так по журналістам глянув, зараз будуть рвати. Рвати будуть зараз просто як тузик, вибачте на слові, грілку. Він дивиться. У мене, каже, є інформація про державний переворот. Все. Ніби, знаєте, чик. І збив ці всі. Ну, не збив. Тому що все одно кожен журналіст запитав своє. І запитання були різкі. Але це маневр, за великим рахунком. Зразу таку тему якусь, хвилю таку зараз нагнати, да? Щоб ніби все переорієнтувати. Так і тут, розумієте? Колись, тут партизанщина. Тут давайте був... теж... Сергій, мене є аналогія. Не дуже правильно, як мені здається. Може, я помиляюсь. Прошу. Дуже багато людей кажуть, що не слухали оцей марафон. По-перше, це часу багато займається. Потрібно виділити цей час, щоб 4-5 годин послухати. 4-5 годин – це, да. Це потім, багато. Потім, да, звичайно, це ти читаєш, щось аналізуєш, дещо перевіряєш, там, аудіо включаєш, тощо. Але коли я почув цю фразу, я засміявся. Так, знаєте, я зразу згадав фільм, мало його хто пам'ятає, але серед наших глядачів є, був такий фільм «Чотири танкіста і собака», польський фільм. Вони були такі хлопці, нібито вони виграли Другу світову війну. То я згадав зразу порівняння. Три міліціянта і ФСБшник перевернули Україну, переворот зробили. Ну, друзі, навіть той, хто не розуміє оцеї специфіки державного перевороту, той, хто далекий від державної національної безпеки, від розвідувальної, контррозвіддіяльності і переворотів, скаже, підождіть, це не Путін робив, не Шойгу, не голова служби зовнішньої розвідки, а якийсь там капітан ФСБ і три наших, хоч і генерала, але пенсіонери, які ловлять рибу сьогодні на Київщині. І кажуть, ми переворот? Во, класно. Розумієте? Це вже більше історія підійшла би до натурального 95-го кварталу. Я знову ж не образаю ні президента, ні команду 95-го кварталу. Так. Але так виходить, хлопці і дівчата, друзі. Думайте перед тим, як думати такі треба, заяви так, робити. І через три дні після заяви президента реєструється злочин вчинення дій на право, 109 стаття, це те, що називається держпереворот, простими. А як так може бути, що після заяви, якщо навіть після заяви, то на протязі доби по кримінально-процесуальному кодексу не змогли скласти докупи. Знаєте, де ця справа буде найближчим часом? Так. Шухляді, самі далекі. Самі далекі. Але тут треба буде думати, справи, як... як же ж, тут треба, знаєте, зайти, як кажуть, да, зайти в тему. Або зайти в ситуацію, це простіше, ніж з неї вийти. І тут справа в тому, що коли такі речі робляться, треба ж ще, очевидно, продумувати кроків на 15 наперед, як виходити з таких ситуацій. В нас вийшли з висновком, як виходити з таких ситуацій. Правильно ви говорите, тема 5 запитань від президента під час виборів. Да? Де ті 5 запитань? Яка розвиток яких? А мене цікавить інше. Мене цікавить інше. Де ж переворот? Я нарахував щось там десь. Сергію, не де чи... запитання? Запитання в мене є, в мене листочок зберігається. Запитання і в мене є, але де реалізація? А інше питання, мене може і за своєї специфіки,
А де ті гроші? Я говорю, що партійні. Там 120 мільйонів, і в мене є відповідна стаття, вона опублікована на відомому ресурсі, де я запитав і попросив провести розслідування. Це вже якби заява про злочин. Тому що з них податки не сплачені, коли ці, там же одні оці тумбочки, вони коштують сотні тисяч гривень, та розумієте, тумбочки. А бумага сама дешева, але все одно. Але все одно... Послуги оцих хлопчиків, дівчаток, які стояли біля дільниць. Там серйозні гроші, звичайно. Я нарахував так приблизно, по мінімуму, да, десь 120 і більше мільйонів гривень. Звідки? Це партійної каси. Де звіт? Ще немає звіту. У нас вже звітні партійні партії не здають. Ну, такий так, порядок так, в країні, так, так? Не здають. А де, може, розслідують, і де, хто це робив? Кажуть, це, ну, бізнес вклався, вирішив допомогти президенту. Президент не має права брати від бізнесу подачки, так, допомогу і будь-які платежі чи подарунки. Це вже йде не те, що там конфлікт інтересів, це вже підігравання. Ви розумієте? Як бізнес може допомагати? Що буде? А що буде? Якщо так відверто допомагає, значить бізнес... Дотичний, вибачте, до влади, а це вже корупція. Ні, ну це вже абсолютно правильно. Це вже корупція. Якщо бізнес до влади дотичний, це корупція. Але питання, знаєте, в чому? Я до цього часу продовжую симпатизувати Володимиру Олександровичу Зеленському. Я з ним познайомився на Володимирській, в кабінеті Служби безпеки України. Він приїжджав там теж з одною особою. Це була війна. Я не знав, що там, коли, де він, коли був в Москві, там до концерту і так далі. Я не відслідкував, у мене не було часу тоді. Тому що цілодобово роботи, телевізор я не вився місяцями. Але, ну, він мені і всім симпатична людина. До цього часу я не бачу в його очах доларів. Ото, що бачу в інших, так? Доларів не бачу. Але, ну, шановний Володимир Олександрович, ну, до нього інформацію не допускають. Ну, от якраз до нього інформацію не допускають. Ну, доларів ви не бачите, бо він сам не бідна людина, і це добре. В цій ситуації це добре. Тому що якщо шарлатан взагалі, галадраніс би прийшов би, то одного разу я від одного там кандидата в мери чув. Що я йду в Києві, колись був такий, в Грузії зараз він, по-моєму, да? Був мер колись, столиця. Да, грузин, да? Грузин Черновець. Да. І він говорить, я веду з собою, каже, мільйонерів. Він там і привів мільйонерів. Каже, хабарі брати не будуть. Я не знаю, що вони там брали, не брали, але якось дуже швидко вони з мільйонерів перетворилися на мільярдерів, розумієте? Ну, може, скільки в цьому його логіка була? Скільки земельки, ну, це ж про золоткої, мова. Золотої, в тому числі Києва, вони разом з Олесем. Да, там фігачили по роздали, але не безоплатно, а за гроші. І є кримінальне провадження за цією історією, є арештовані відповідні документи, але вони лежать в тій далекій шухляді. Отож про шухляду. Дивіться, 5 цих запитань в шухляді. Ситуації оці всі, вони лягають в шухляду. Десь якась мегазаява, державний переворот, це ж очевидно, державний переворот, хтось десь до чогось. Очевидно, дотичний до цього парламента. Не те, що дотичний, це і в парламенті могло би відбутися. Бо отут якраз якби згусток оцей, ну якби епіцентр, я б сказав би, цього всього питання. Де це? Хто я знаю? Чао, суддя! Де він? Він щось сказав, не сказав. Знаєте, ми все це пам'ятаємо. Ну, він але... поки не німий, але глухий. Суд, він глухий. Суд перенесе, тому що він перестав чути. А, він вже перестав чути. Так, так. А говорить але, ще, так? Але ще є одна справа. Так, я коли згадую ці перелякані очі депутатів, коли вони голосували за те, щоб Надю Савченко затримати і потім арештувати, тому що так доповів Юрій Луценко інтонацію, так як на барикадах. Да, ви мали бути всі вже мертві. Оце все поховано. Тут одні руїни, пів Києва немає, а урядовий квартал взагалі нижче землі закопаний, а ви всі трупи. Це мало бути з Дніпра, там баржа, там кулемети, люди, які не знають, яким боком автомат взяти, для них це от, а там багато снайпера, парламентів. Пам'ятаєте, якогось там дзвіниці, якоїсь там фотки були, що він там ледне РПГ отак от вже на Верховну Раду наводив, пам'ятаєте? Продовження вашої думки про шухляди. Так, до речі, про шухляди. Так, де справа Надії Савченко і Володимира Рубана, які звинувачились у підготовці самого масштабного, самого кровавого терористичного акту? Надія Савченко, в нас тут недавно була як гостю передачі, вона активно
на ефірах, тобто її можна побачити. А от де Володимир Рубан, цікаво? Ні, де справа, де він? Наді насправді, вона ж обвинувачена. Вона підсудна. Надю хоч побачити. Вона підсудна. Де пан Рубан? Ну, Рубан ніколи не був, Рубан ніколи не був публічною особою. Да ладно, ходив він свого часу. Ну, не знаю, де він. Може, поміняв свою історію життя. Я його недавно зустрічав на вулиці Фізкультури, зразу вам скажу. Тобто він є. З дружиною йшов, да, зустрічав, тобто є, поздоровались, поспілкувалися 5 хвилин, тому що я з ним свій час, відповідний період часу, працював щодо звільнення наших заручників. І він звільняв їх, і він їх так далі. Але справа, знаєте де, я вам зараз, скажу, давайте. Офіційних даних немає, але є така інсайдерська, кажуть, інсайдерська ваш брат, так, журналіст, інформація, що Борис, вона ж Бориспіль вже опинилася, в Бориспільському суді, відправив обвинувальний акт взад, вибачте за слово, до інше не підходить, взад до Генеральної прокуратури, як неналежно оформлений і недостатньо оформлений. А я запитую, мене ж багато є, а як так може бути? Я знаю, що в нас під будь-яке законодавство, під будь-які процедури, схеми придумають. Тому що суд може прийняти два рішення. Або обвинувальний, або виправдований вирок. Це так. Як відправити, може, з попереднього засідання суду. Так. А там вже було десятки тих засідань. Є схема, виявляється. Знаєте, як? Так. Відвод суддям, складу суду, їм приймає. Самі судді себе і відводять. Тобто колеги з сусіднього кабінету розглядають заяву щодо відводу. Зазвичай не задовольняють такі клопотання. А тут схема. Задовольняє, всіх суддів відводять. Право передають на розгляд нового складу суду з стадії попереднього розгляду. А з попереднього розгляду не можуть відправити. І за запланованою схемою з попереднього розгляду вони відправляють її на Різницьку. Не буду повторювати те слово, яке я сказав. На Різницьку для типу до оформлення. Ніхто там вже нічого дооформлювати не буде. Я сам спочатку сказав, шановні друзі, це голий умисел. У Наді. Якщо одінити, як Надя, от платі там, в кофті там, одінити голий умисел вбрання юридичне, тоді буде складно. Ніхто ж не одів його, тому що основний доказ був, що поліграф казав, я зразу згадую, знаєте поліграфа? Поліграфовича? Так. Да. Поліграф сказав, тому що цей поліграф, детектор брехні, він же не говорить. Хоча можна його довести, щоб буде говорити. Поліграфович, як сказати. Сказав, що Надя мала умисел на вчинення терористичного акту. Я взявся за голову і я стараюсь не читати зараз повідомлення правоохоронців, які написані безграмотно, юридично, тупо. Вибачте за слово, воно має вдарити тих, хто слухає. У мене колись був один, він є, але зараз він не є вже радником міністра. У нього така риторика була. От що б не запитав, в мене немає, каже, жодних сумнівів. Я кажу, так, якісь, може, факти, докази, десь якась інформація. Маю обґрунтовані підстави. В мене немає жодних сумнівів, що саме так воно і є. От розумієте? Немає жодних сумнівів. Це в нас вже так от воно звучить, так? Тобто, немає жодних сумнівів. Ну, ще того, одна... Мав там умисел, так, мав. На що перейшла наша, нашу правоохоронну систему, потрібно зрізати. І будувати так, нову. А де ж іншу брати? Є, де брати. Людей. Система окремої. Система, да, заплануйте, я заплануйте передачу. Да, передачу. Ми система, отак, це тут... люди. Система, це люди. Це люди. Люди створюють систему. Потім система з'їдає цих людей. Ні, ну кажуть, реформування. Реформування – це зміна форми. От тут людей не йде. А зміст? А, ні. А перезавантаження – це і форма, і люди. Ага. Але коли пропонував колись пан Яценюк, як судову систему, всіх звільнити суддів. Гарна ідея. Да, прекрасно. Звучить, вона подобається людям, тому що люди все одно хтось і колись не отримав задоволення. Ніхто ж не знає, хто натомість то прийде. Від суду. Ні, ну це, а це процедура ціла, так, набору. Звичайно, це є, звільнити. Є так. Відповідна процедура, відповідні ступені, там, кроки. Не так просто. Не так, але гарна ідея, на ній можна попіаритись неділю-дві. От молодець Арсеній Петрович. Оце керівник. Оце рубану, правда, шашкою. Чіть всіх звільнити. Да. Інші кажуть, потрібно тих вигнати, а тих набрати, реформувати. Потрібно зробити не дві, а три палати в Верховному суді. А оцей суд зробити антикорупційних, а в нас інші що? Корупційні, а вищий антикорупційний суд, а нижчий де антикорупційний суд, якщо є вищий?
До речі, так. Одні такі ж зашквари, юриспруденції це називається повний правовий нігілізм. Офіс президента, генеральний прокурор України, офіс генерального прокурора. Скажіть, оце реформа. Назву. І вам реформа. Ось що важливо для людей, які нас слухають. А де зміна змісту? Які нас слухають і дивляться, ще одне питання щодо тих кримінальних справ, так, проваджень, так, справ, по-різному називається, не будемо прив'язуватися до, до кримінального процесуального кодексу, побутовими назвами, кримінальні справи і так далі. Знаєте, яка зараз пішла тенденція? Раніше я, так, щоби не вилазити справу, не розставити всі коми, і в прямому переносному значенні слова, гарно не пронумерувати, не підписати, не зробити опис, не погодити наперед з прокурором, наперед, тому що він, якщо мені заверне, в мене дослід буде з тої стадії, і в мене, як мінімум, виговор вже є, розумієте? Да. І все, от видавали вже, залишались там пару справ, які йшли на дослід. Ну, були помилки, і в мене вони були. У мене в житті була справа велика, яку я отримав на дослідування, я це визнаю. Помилки були, десь помилився, не доглядів, ще щось. Але зараз зовсім інша ситуація. Давайте склепаємо як-небудь, швиденько всі діють заодно. Швиденько через прокуратуру в суд і скажемо, якщо суд, не дай Бог, виправдає, це корупційний суд. Ви знаєте суддів? Вони всі ж корупційні. Оце. І суддя сидить. От чому вони тут цю схему теж включають? Він не може, розумієте? Є він розуміє, зараз, що там повна маячня, але нічого зробити не може. Одному відомому журналісту інкримінували підготовка і розв'язування агресивної війни. Це коли він бомбанув в цій гаубиці, так? Я кажу, боже мій, а була по двом простим, не керівникам, а російським захопленим нас тут, був вирок, їх обміняли, потім дали по 14 років. Це пам'ятаєте фільм, да, це там, хто там, відомий. Революція, говорить, зділа, гранату бросив. Ну це ні, це були, вони вбили нашого солдата як він в Луганській області, Пугачова. Ні, я про це, про цього журналіста. Але революцію я вам скажу, їм теж інкримінували це. Я підходжу до суддів, кажу, а ви що будете робити? Слідчі кажуть, все будемо писати. Я вже тільки відійшов. Так. Все, от яка є стаття? Десь буде маленька ознака там гвалтування в полі якоїсь дівчини, напишемо, хай суд відкидає. Ага. І вони написали цей злочин, організація ведення агресивної війни. Війни, так. Я думаю, ну суд відкине. Впайов їм. Я запитую їх, друзі, а тут же спеціальний суб'єкт, це представники вищого військово-політичного керівництва держави, немає значення, України, Росії, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, представники, президент, секретар Ради національної безпеки і оборони, там, керівник військового комплексу якогось промислового, міністр оборони. От вони зібралися, організовують і ведуть. Солдати воюють, так, вони виконують накази, їм не може інкримінована бути ця стаття. Знаєте, що мені суддя сказав? Якщо ми цю статтю відкинемо, кажуть, о, там сидить агентура Кремля. Бачите, забрали в них таку статтю, а стаття серйозна. Вона передбачає за 10 років позбавлення волі. От до чого ми дійшли. Нас політика повністю, я про це часто кажу ще раз, поглинула юриспруденцію. Ми боїмося прийняти законне рішення. Законне рішення. Законне рішення. До кого б воно не відносив. Тим паче, їх було за що засуджено, вони вбили солдата, і це було доказано, і вони навіть визнали це. Так, пане Василю, значить, я зафіксував наступної нашої передачі, наступної нашої зустрічі, і говоримо про ці специфіку правоохоронної системи, це реформа, зміст, було б суть. Супер. Це обов'язково зробимо, тому що дійсно це спеціальна тема, тут треба лише на ній увагу зосередити, ми з вами обов'язково це і зробимо. Я тисну вам руку, щиро дякую, що приходили. Дякую вам. Василь Вовк, генерал-майор Служби безпеки України, експерт з питань державної безпеки, був нашим гостем, шановні друзі. Це була програма «Від першої особи», телеканал «Еко-ТВ». Мене звати Сергій Дойко. Понеділок, середа, п'ятниця. Прямий ефір 18:10-20:00. Будьте з нами, все буде Україна.